Я Олена Лошанюк, кандидат на посаду директора департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації. Сьогодні відбулася співбесіда з головою обласної адміністрації. Для мене особисто співбесіда пройшла дуже конструктивно. З головою обласної адміністрації було напрацьовано майбутнє втілення всіх реформ освітянської галузі та, зокрема, молоді і спорту, які необхідно втілювати на території наших Хмельницької області. Я для себе особисто бачу пріоритетом в діяльності департаменту це створення структури підбір кваліфікованих кадрів для реалізації державної політики на території області, зокрема в галузі і науки, і спорту, і молоді, співпрацю з громадськими організаціями, в першу чергу створення громадської ради для того, щоб краща була тісніша співпраця і можна було розвивати і виявляти проблеми і розвивати галузь в пріоритетних напрямках, які є на сьогодні в нашій Хмельницькій області. Зокрема, маємо працювати тісно з депутатським корпусом обласної ради, з структурними підрозділами обласної адміністрації. Також буде налагоджена тісна співпраця з ОЦЕ, зокрема, і соціальний захист, і інші структури районних адміністрацій, які є в підпорядкуванні, які також відповідають за втілення державної політики, зокрема, в галузі освіти, молоді і спорту. Тобто все це має бути командна, структурна і злагоджена робота, тільки тоді буде результат. Дякую Сергію Гамалію за довіру. Дякую за те, що дадуть можливість попрацювати, і я хочу сказати, що я докладу максимум зусиль для того, щоб проявити себе якнайкраще в якості керівника департаменту. Дякую.